З 3 по 4 червня в невеличкому приємному привітному місті Тячів на Закарпатті відбулись фінали 31-ї української спартакіади «Повір у себе». У програмі були і змагання шахів серед дітей з ураженням опорно-рухового апарату та зору. Анатолій Карчевський, керівник Смілянського шахового клубу «Вертикаль», розповів, що серед учасників з 11 регіонів України було і четверо представників Черкащини. Всі вони – вихованці його клубу. Змагання з класичних шахів проходили у 6 групах. Перші місця у своїх групах посіли Софія Клименко із Смілянської школи номер 11, Давид Тіченко із школи номер 3 колегіум міста Сміли, Олександр Буша із села Худяки. Вони виграли всі свої партії, зазначає тренер. Мирослав Фесун зі школи номер 16 Черкас розділив 3-5 місця. Результат наших спортсменів значно кращий, ніж у інших учасників. Поїздка дітей відбулася за підтримки Черкаського регіонального центру з фізичної культури і спорту для осіб з інвалідністю «Інваспорт» та Смілянського управління освіти, молоді та спорту.